14 вересня у Дніпрі відбулася міжнародна конференція, присвячена соціальному підприємництву. Це інноваційна модель ведення бізнесу, спрямована на вирішення соціальних проблем. Для багатьох українців таке явище незнайоме, хоча за кордоном його практикують доволі активно. Власним досвідом на конференції ділилися гості з 5 країн Європи. Організатори заходу впевнені, соціальне підприємництво може стати чудовим інструментом подолання наслідків війни на Сході. Звідки така впевненість, дізнаємось просто зараз. У мене в гостях сьогодні доктор філософії та бізнес-консультант Артем Корнецький і Олег Величко, засновник соціального підприємства «Открой себя», координатор робочої групи із розвитку соцпідприємництва у Дніпропетровському регіоні. Вітаю, Артема, вітаю, Олеже. Розкажіть детальніше, от на конкретних прикладах, що таке соціальне підприємство і як воно розвинене в Україні? Давайте я почну, дуже коротко спробую, хоча термін, він має багато різних визначень, але якщо сказати просто, то соціальне підприємництво – це бізнесові підходи до вирішення соціальних проблем. І на сьогодні, на щастя, ми вже маємо приклади українські, яким вдається поєднувати в собі створення соціальної цінності певну, яка вирішує ці соціальні проблеми, та бізнесову модель, яка дозволяє заробляти гроші. І мої колеги робили дослідження і зробили каталог соціальних підприємств. І на сьогодні підприємства, які погодились заповнити цей каталог, їх налічує 150. Це от в 2017 році зробили. А прикладів, ну, із 150 можу там 2-3 назвати. Це там благодійний магазин «Ласка» в Києві, це «Горіховий дім» у Львові, це «Urban Space 100» у Івано-Франківську. Вони не прибуткові, я так розумію, чи прибуткові? Моделі можуть бути дуже різними. Конкретної форми організаційної для соціального бізнесу не існує, тим більше в Україні, тому що в законодавстві це нема визначення для того, що таке є соціальне підприємництво. Тому юридично це може бути оформлено, в принципі, будь-як. Головне, щоб там була бізнесова модель, а сьогодні навіть громадські організації можуть отримувати дохід, це не забороняється. І щоб там була оті дві складові, та соціальна цінність та бізнес. І тоді це можна вважати соціальним підприємством. Разрешите два слова додати. От по опиту нашого соціального підприємства «Открой себя», ми починали діяльність як громадська організація. Але для того, щоб забезпечити сталий розвиток, треба думати за бізнес-модель, забезпечення своїх господарських розходів і розвиття своїх соціальних проєктів. А вони у нас по 4 направленням, порядка 19 проєктів з 2011 по 2017 рік. Поэтому мы собрались с командой и продумали, что мы на платной основе можем оказывать услуги обучения, консалтинга и менторской поддержки по трем направлениям. Лидерские программы развития, программы управленческого развития и программы развития активных продаж. И как раз благодаря прибыли, полученной от обучения, если это обычные бизнес-организации, коммерческие организации, общественные, частные лица, они платят 100% за обучение. А если это социально незащищенные слои населения, воины, ветераны АТО, семьи ВПЛ, дети, сироты, социально незащищенная молодежь, то они могут частично оплачивать свои услуги от 10 до 50%. И вот модель получения прибыли позволяет нам объем полученных денег реинвестировать в наши социальные проекты. И таким образом нашей команде уже стало легче хозяйственно жить и развивать, и увеличивать объем в зависимости от направления в 2-3 раза по нашим социальным направлениям. Скажите, тяжело ли открыть такое предприятие? Вот это просто открывается как обычная организация или как общественная? Опять-таки, я українською, та знову-таки немає правильної відповіді на це питання. Це форма, яку обирає соціальне підприємство, залежить від того, як вам це буде робити зручніше. Якщо ви будете працювати з міжнародними там благодійними фондами, наприклад, та або збирати якісь внески, то, можливо, вам буде краще мати фонд чи громадську організацію. Якщо ви будете просто продавати товар чи послугу, можливо, вам буде зручніше мати звичайний ФОП і робити це як звичайний підприємець. Існують гібридні моделі, коли і те, і інше поєднуються разом для того, щоб якась бізнес-модель працювала краще і зручніше в наших українських умовах. Це не означає, що хтось відходить від сплати податків, це означає, що просто в юридичних умовах ця форма
в Україні може відрізнятись від потреб, які ставить перед собою той чи інший соціальний бізнес. Яким чином така форма підприємництва може подолати наслідки війни на Сході? Може, Олег? От у нас порядка 6 проєктів, на которые мы зарабатываем деньги благодаря деятельности нашего социального предприятия, они развиваются как раз за счет вот полученной прибыли от обучения. Они касаются как раз преодоления последствий войны. Вот когда произошел конфликт на Донбассе в 2014 году, то объем социальных потребностей как раз больше вырос с той стороны и увеличился объем 5 основных социально незащищенных групп населения. Это атошники, ВПЛы, дети-сироты, инвалиды, одинокие и престарелые. Их количество резко возросло. И мы начали обеспечивать, бесспорно, помощь в трудоустройстве, бесплатную юридическую консультацию. Это бесплатное питание, помощь в продуктах питания, в одежде и помощь в расселении. И гуманитарную помощь и бесплатные праздники к соответствующим датам. И как раз, когда ты имеешь возможность получения прибыли из месяца в месяц уверенно, ты понимаешь, что в следующий раз этим людям ты можешь сказать уверенное «да», потому как их потребности, к сожалению, не уходят и через месяц, через два, и они просят открыто по окончании данного социального проекта или акции, смотря в глаза, приезжайте еще, помогите, потому как кроме нас есть еще много других людей. А вы руководствовались опытом каких-то других стран? Вот какие страны лучше всего знают, как это делается? Можно додам буквально до Олега дві фрази щодо конфлікту. У нас в Дніпрі є чудовий приклад соціального підприємства, яке в тому числі займається вирішенням проблем, що виникли внаслідок нашого конфлікту, це піца ветерану. І якщо ви не чули, вони працевлаштовують ветеранів АТО, даючи їм та роботу, але одночасно ця піцерія є інструментом соціалізації для людей, які були на війні, а зараз повернулися і хочуть стати звичайними громадянами. Так? І це просто бізнес, та? Це піцерія, там можна піти поїсти, але це одночасно і соціальний бізнес. А які країни найбільш вдало використовують такий досвід? Ну, зазвичай більше за все кажуть про Америку та європейські країни. Та? Традиційно в країни, які розвинені в плані підприємництва звичайного, є також розвиненими в плані соціального підприємництва, просто тому, що ці практики в них вже давно існують. Та? Але мені здається, що Україна робить зараз такий стрімкий прогрес в цьому напрямі, і це дуже-дуже радує. Ну вот представьте для сравнения, если у нас количество социальных предприятий на каждую область это считанное количество, то в Америке, в наиболее развитых западноевропейских странах, в зависимости от подотрасли экономики, объем социальных предприятий или социально ответственных бизнесов от 10% до 40-50%. Там на государственном уровне существуют ассоциации социальных предпринимателей, которые совместно с соответствующим ведомством либо министерством государственным решают совместное инвестирование по проектам инфраструктуры либо социальным проектам. То есть страна живет в балансе госбюджет плюс частный капитал. Поэтому, дай бог, эту модель нам перенимать в Украине, потому как только за счет наших государственных властей мы не сможем сделать полноценный процесс евроинтеграции. Общество также должно включиться для того, чтобы достичь вот этих высокого уровня жизни в Евросоюзе. Оно достигается за счет, в том числе, социальной активности, либо включенности в социальную модель общества. И, бесспорно, мы благодарны международным партнерам, которые сделали международную конференцию именно в Днепре, первый раз в истории развития в Украине социального предпринимательства. Это и международные фундации ДРА, Child Fund Deutschland, Фонд Восточной Европы, Краина вольных людей при финансовой поддержке МИД Германии. Я понимаю, вот у нас немного времени осталось, буквально минутка. Давайте последний вопрос. Какие существуют инструменты развития и создания вот таких вот предприятий? Ну, давай я один скажу, і ти один. Та, я викладаю соціальне підприємство, тому я за освіту, можу сказати. І мені здається, що треба нам в Україні більше освіти, яка би навчала людей соціальному підприємству. Як формальною, так і неформальною. В університетах і у вигляді тренінгів. Та? І це може стати запорукою дійсно такої хвилі ще більшої в цьому напрямі.
Практический инструмент – это канва социального предприятия, международная разработка. Имея локальное видение, мы не учитываем все факторы и риски при старте и развитии соцпредприятия. Эта международная канва позволяет увидеть все. И в этом ее ключевой плюс. Дякую вам велике за цікаву розмову, вдалої вам роботи із вашими підприємствами і у бізнесі. Дякую. Зі мною були Артем та Олег. Вони дуже добре знаються на соціальному підприємництві і втілюють його в Україні. А ми рухаємось новинами далі.